маємо ранкове засідання підготовче. Дільничної виборчої комісії, 14 членів комісії, 14 за списком. Замок не пошкоджений, можете подивитися, задня стінка на місці, нижня теж. Хто бажає, підійдіть, огляньте сейф. Так, наші бюлетені, наші. Так, що далі? Розписуємося в журналі. Дата. 28. Починаємо з переносних скриньок. Значить, гляньте, будь ласка, скриньки порожні, нічого немає тут, да? Одну закінчимо. Я пишусь. Ще держава не дала. Так, переходимо до п'ятої скриньки, будь ласка. Давай я буду розложувати. Ну давай. Буду розложувати. Так, все. Хорошо. 150. 200. 100. Прописом підпис. Прописом воно напише. Починаємо наше засідання закрите, починаємо виборчий процес.